Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на 6 квітня 2023 року за допомогою метафоричних асоціативних карт. Буду використовувати 4 колоди. Будь ласка, в житті нам завжди потрібен ресурс. Да? Ми кожного дня ставимо якусь мету і йдемо туди. Де брати той ресурс, да? Які емоції, вібрації, можливо, якісь усвідомлення нам будуть допомагати. Оце нам розкажуть карти МАК. Будь ласочка, ви можете робити потім скріншот кожної карти. Я вам кожну карту буду окремо показувати в камеру, щоб ви могли її роздивитися і отримати свої сугубо усвідомлення. І то і буде сама велика цінність в цій роботі. Да? От, тож, якщо ви не вмієте працювати з метафоричними картами, будь ласка, пишіть в коментарях, я зніму окреме відео, якщо вам не зрозуміло. Да? Сьогодні трактувати буду карти я, а ви дивіться, можливо, вам підходять мої асоціації, да? І ви за допомогою них знаходите свої усвідомлення, або вам не підходять, тоді ви або працюєте самі, да, з картами, от. Якщо вмієте, якщо не вмієте, будь ласка, звертайтеся. Запрошую так само на індивідуальні сесії, на розклади Таро до мене, арт-терапія, арт-коучинг, велком. І так, поїхали. Які енергії нас будуть підтримувати, да? Де нам брати ресурс? Цієї карти, колоди, ну, вони самі вийшли, дві карти. От. Тепер далі я зроблю одразу повний розклад і потім буду вам трактувати. Ви поки можете пороздивлятися, да? Де нам брати ще ресурс для нашої допомоги. О, перемог для наших перемог, бо кожного дня ми кудись йдемо, ми чогось хочемо. Да? От. О, будь ласка, вчора була так само. Так. Тепер радова система, що нам треба підтягнути, і так само підтягнуться інші сфери вашого життя, тому що все взаємопов'язано, і коли ви підтягуєте свою родову систему, то ви так само підтягуєте себе. Коли ви підтягуєте себе, ви впливаєте позитивно на свій рід. Розумієте? Коли ви розвиваєтесь, то це просто благосне благо і скарби для вашого роду. Такий класний внесок ви робите. На цій колоді зараз ми подивимось, на які відносини звернути увагу. Що це означає? Або прибрати звідти свою увагу, да? Звернули увагу, що вам заважає щось або хтось, прибрали звідти свою увагу, свою енергію, переспрямували на ресурсні пропрацювання, на якісь ресурсні дії. Да? От. Або іноді так карта показує, на що звернути увагу, можливо, дати туди своє кохання, свою любов. То зараз ми подивимось, де взяти у відносинах, які нам дадуть ресурс. Угу. І так, любі друзі, поїхали. Зараз я трактую, ви дивитеся, слухаєте, да? Щось приймаєте, щось не приймаєте, це ваш вибір, але просто навчайтеся працювати з цими картами, повірте, це потужніший інструмент для відновлення вашого зв'язку з вашою підсвідомістю. Нічого і ніхто краще вам нічого не порадить, ніж ваша душа. От ваша душа – це те, що не буде вас ніколи дурити, да? Тому я вважаю, що варто витрачати свій час для того, щоб відновлювати той наш зв'язок, щоб почати чути саме свій голос зсередини. І так, які енергії, які емоції будуть вас підтримувати? Дивіться, тут про екологічну оточення. Що таке екологічне? Да, я постійно екологічне. Це означає, що людям комфортно вдвох. Да? Це не тільки можуть бути вдвох, це не просто можуть бути ваша подруга, наприклад. Да? Це може бути ваш друг, ваша родичка, неважливо. Це може бути 10 людей, але з котрими вам повністю комфортно. Ви на одній, як то кажуть, хвилі. Да? Ви на однакових якихось вібраціях. Да? От, тобто, дивіться, тут є взаємодія, але все екологічне. Тобто, тут пані, вони... Я не відчуваю тут якоїсь заздрощі, от про що я. Я не відчуваю тут якоїсь скритої агресії, наприклад. Да? Ця пані довольна тим, що вона вміє грати, і вона грає.
Да? І вона довольна, що вона їй доставляє таким чином задоволення, да? Допомагає теж розслаблятися. А ця пані повністю задоволена тим, що вона може танцювати, і вона танцює і для себе, і для неї, розумієте? І кожна з них на своєму місці. Зрозуміло? Де брати ресурс? В екологічному оточенні. Це точно ті люди, з котрими вам комфортно. Да? Це не туди, не ті люди, коли ви до них, наприклад, йдете, да, і ви себе заспокоїте. Так, ну якщо вона мені так скаже, ну є люди, котрі при зустрічі, наприклад, одразу починають за щось вас засуджувати, не знаю, не так ви вдягнути, щось з вами не то, якісь колкості вам казати, знаєте, начебто то все в шуточку, але вам неприємно буває від того, буває іноді боляче, ви то не виказуєте. Можливо, навіть виказуєте, але потім за якихось причин ви знову йдете в то оточення. Ото не екологічне оточення, воно вам не потрібно, тому що там стосунки будуть тільки погіршуватися. Да? Таким чином всесвіт вам буде показувати, а, ну тобі так добре? Окей, якщо ми зараз ще прикрутимо трошки, да, більше агресії, а, ти будеш так терпіти? Супер, ну ти терпіла, ти молодець, а давай тобі тоді ще пару таких людей дамо. Зрозуміло? Тож тут нас підтримують, вас, нас, да, підтримують екологічні стосунки, наповнення через, можливо, якісь танцювальну терапію, да, через музикальну терапію. Тобто, можливо, треба кудись вам сходити, наприклад, не знаю, там запишіться на, ну, навіть на якісь танці. Так само, дивіться, чому така танцювальна терапія є така, да, терапії є таке відокремлене напрямок, танцювальна терапія. Типу, ну, як це люди танцюють, що з того, да, всі можуть танцювати. Так і танцюйте, тому що ви балансуєте в собі оці енергетичні такі комочки, знаєте, котрі вони там трошечки, там навіть, дивіться, великі позитивні, але надмірні емоції, вони так само негативно впливають на наш організм. Да? І коли людина танцює задоволено, то оце все, скажімо так, розтрясається. Тобто воно все, тобто ви наводите таким чином в собі лад, да? Не тільки на фізиці. Тобто треба розуміти, що кожен з нас – це не просто тіло якесь. Це не просто, тому що тіло, воно тимчасово, це втілення, воно тимчасово. Потім залишається душа, і це інше вже втілення, да? Що потім я не буду фантазувати, бо в мене гарна фантазія, я вам можу нарозказувати. Я не знаю, в що ви вірите, але в будь-якому випадку, якщо ви розвиваєтесь, дивитесь цей розклад, тим паче, то якщо ви ще не розвиваєтесь, то саме час. Саме тому прийшов до вас цей розклад. Я тут просто як інструмент. От, я як балалайка у неї, да, або що там, гітара, я не знаю, що то за такий інструмент. Да, так само і я. От. І так само і ваше тіло для вас інструмент задля досягнення вищої мети духовного розвитку. Тож ви будете наповнюватись, по-перше, від природи і від оточення. Да? Нема у вас екологічного оточення, йдіть на природу, там вас точно ніхто не образить, розумієте? Ну, якщо ви не прийшли і не почали там, не знаю, дерева піляти, да, от в мене поганий настрій там, або топора взяли і когось там рубаєте, ну, Я шуткую зараз, да, так утрирую трохи, але іноді люди так роблять. Вони задля того, щоб їх не муліла всередині, замість того, щоб піти танцювати, да, і так себе випустити з себе всі емоції негативні, там будь-які, да, просто прийти так скоріше до балансу, то люди просто когось або щось скривджують, да, і таким чином вони випускають свої емоції. Ну, вибачте, побийте подушку, наприклад, да, якщо ви не любите, не можете танцювати. Це як приклад. От. Тож, що, да? Високі енергії, емоції нас будуть підтримувати і екологічне оточення. І так далі. Все гарне на своєму місці і в свій час. Да? Тобто, якщо перекласти, дивіться, карти двосторонні, не обов'язково ці тези, вони якось повинні співпадати з усвідомленнями стосовно картинок. Да? От, але буває таке. Тут так само, да? Є час для танців, так танцюйте, танцюйте, дайте собі то задоволення. Є час для гри у вас, да? Якщо нема, то це треба це планувати.
час на відпочинок, час на медитації, час на розвиток, час на подивитися розклад, попрацювати з картами. Це все треба планувати. Ви не прийшли на цю землю тільки задля того, щоб на когось впахуватися, вибачте, і більше нічого не робити. Ні, так, та, ну, так далі не буде, тому що зараз, ви знаєте, да, і планети змінюються, і Сатурн там очищує нас і так далі, да, і інші планети теж на нас по-різному зараз впливають. Але те, що я вам точно скажу, що як було, вже не буде. Якщо ви зараз не навчаєтеся себе перемикати на позитивні емоції, да? От, і якщо ви не, зараз не зрозумієте, що всьому, звісно, свій час, і коли ви танцюєте, ви робите плюс не тільки собі, а всьому оточенню, бо в цей час ви танцюєте задля свого розвитку, задля свого задоволення, тоді ви ніяк негативно не впливаєте на оточення, розумієте, і на весь світ, про все світ дивиться на вас, Боже, яка ляля, Боже, дивись, як вона танцює, ох, яка ж чудова жіночка, да, або там чоловік, ну добре, вона потанцювала, супер, мені задоволена теж принесла, на тобі подарунок, да, тримай. Тобто треба розуміти, що всьому свій час, звісно, і треба давати собі час на відпочинок, на спілкування з гарними людьми, очищуйте самі своє оточення, інакше буде через біль. Далі. Що ще нас буде підтримувати, да? Де ми будемо брати ресурс? Дивіться, тут для мене ця карта про розуміння того, що кожен з нас є маленька частинка всього, вибачте, безмежного Всесвіту. Розумієте? Тому що, дивіться, тут чоловік у жінки на руках. І далі з усіх сторін, да, тут йдуть руки, руки, руки. І вони обіймають одна одну, да? Вони тут підтримуючи жести такі, розумієте? І от, і тут, звісно, порозуміння того, що ми всі єдине ціле, да? Дивіться, тут якийсь образ, наче то хмаринка, а наче то обличчя, да? От, тут і планети тобі поруч, і луна, і там сонце, ну, наприклад, да? От, тобто все ми єдиний організм, от коли ми всі це будемо розуміти, да, тут, дивіться, тут у людини, в неї третє око відкрите, ну, трошечки нема різкості чомусь, я не знаю, бачите, тут третє око в нього відкрите, через порозуміння того, що ви щось більше, ніж просто оце тіло, що ви щось більше і частинка чогось набагато, в мільярди разів більшого за вас, і приходить оце усвідомлення, да, того, що ми насправді є, цієї єдності і цього спокою. І тоді, звісно, у вас не тільки, ну, там, третє око може відкритися, да? Тут про саморозвиток ця карта. Тож будьте впевнені, що якщо ви дозволяєте собі відпочивати і знаходитися в покої з довірою до Всесвіту, він вас підтримає завжди. Далі. Любов жива, в неї руки, котрі ласкають вас, в неї ноги, котрі біжуть вам назустріч, і губи, котрі шепочуть вам ніжні слова. Да? Ну, я десь вгадала, бачите, інтуїтивно. Я не завчаю ті тези, тому що дуже багато, там колода, ви бачили, там 78 карт, то, звісно, я не завчаю ті тези, але, бачите, на інтуїції можна відчувати, що на малюнці і що на малюнку, і що далі позаду. І так, добре, далі. Дивіться, що ще буде підтримувати? Звісно, це екологічне харчування. Дивіться, що ви їсте, що ви в себе пхаєте, да? От, тому що, якщо ви хочете, наприклад, солодкого, ви звикли, да, до того, ну, якщо у людей стрес, вони дуже люблять солодке, сама через це проходила. От, тільки пропрацювавши той стрес, да, переживши ці емоції і так далі, тобто, ну, самостійно або зі спеціалістами, неважливо, а головне пережити, да, ті емоції, тоді просто, ну, само по собі та потреба у така, знаєте, ну, така яростна якась, да, коли ви постійно хочете солодкого, вона та потреба просто йде з вашого життя. От. І якщо, наприклад, до екологічності, да, от просто я почала за солодке. Як можна солодке? Не просто яблука, з'їжте яблуко з медом, наприклад. Да? Є різні інші, зараз тим паче, зараз навіть для веганів роблять сардельки, вони
не з м'яса, да? Але на смак і на вигляд вони м'ясні. Тобто людина їсть. Я вам про що? Про те, що треба замінювати, вже навчатися замінювати неекологічну продукцію екологічною, по-перше, да? От. І це буде позитивно впливати на вас всебічно, не тільки на ваше тіло, тому що коли ваше тіло, воно задоволене, в нього багато енергетики і так далі, вам легше розвиватися тоді, розумієте? Якщо ви напхалися в себе тільки м'яса, там, не знаю, от, і що ще такого важкого, да? То ваші очі закриваються, в той момент то не до саморозвитку. Ви думаєте, Боже, де мені взяти сили, щоб далі ще попрацювати і не заснути, наприклад. А чому? Тому що важка їжа, вона негативно впливає насправді на організм. Вона забирає багато сили у нашого організму для того, щоб він її переварив. В той час, коли ви можете щось робити для своєї справи, наприклад, для свого саморозвитку, ви не можете, да? Тому що ця енергетика йде на те, що перетравити у те, що ви напхали там важку якусь їжу. Да? Ну, дивіться, зрозуміло, я не хочу зараз, дивіться, я нікого не критикую, я нікого не хочу образити, да? Але, звісно, я хочу донести свою точку зору до вас. І якщо я вас тригернула, да, якщо ви там трошечки зараз там щось мені хочете відповісти, будь ласка, є коментарі, по-перше, по-друге, ну, це добре, подумайте, чому я вас зачепила. Можливо, десь я просто була права, да? От, тим паче, ну, я тут не претендую на останню інстанцію, але, будь ласка, дивіться, не хочете мене слухати, да? Експериментуйте, поїжте сьогодні одну їжу екологічну, відмітьте, які у вас були почуття після того, відчуття в тілі, да? Як ви це взагалі, скільки у вас було енергетики, і на наступний день в такий же час поїжте іншу їжу, да? То краще зранку експериментувати, поки ви ще не напхалися чогось, да? Зрозуміла. Тобто ви зможете просто відслідкувати на собі вплив того, що ви їсте. Зрозуміла? Експериментуйте, любі друзі. От, ну, не довіряйте нікому, на собі все перевіряйте. Роби кар'єру на своєму улюбленому хобі. Да? От, це про що? Це про те, що багато людей займаються і роблять класні речі, да, там якісь, не знаю, от я люблю такі робити ляльок, я роблю це як оберіги особливі такі, особисті. От, ну, я раніше спочатку я і не думала так само їх монетизувати, то було декілька років тому, я не думала про то. От, але коли я це почала робити, ну, продавати, робити їх на продаж, я просто зрозуміла, що, Боже, я кайфую від своєї роботи, розумієте? А чому одразу я того не могла? Бо на той момент, коли я почала робити цих ляльок, по-перше, я робила їх для себе, щоб прокачати свою родову систему, да? Якщо ви хочете, я вас запрошую до себе на індивідуалку, будь ласочка. От. А по-друге, я не була настільки в собі самовпевнена ще, розумієте, що я, коли мені сказали, що ти їх не продаєш, я просто задумалась, думаю, Боже, так кому вони потрібні? Ну, лялька та і лялька. А є в цьому цінність, повірте, да? Я їх продала небагато. Чому? Тому що, ну, в мене це ексклюзивні мої дизайнерські ляльки, да? І на них я ставлю таку ціну, від котрої я задоволена. Бо я не хочу продати, да, і заробити. Якщо вже я її продам, я не хочу на ній заробити там 5 гривень. Ну, я буду незадоволена 100%. Я краще її залишу собі, вона в мене буде прикрашати мені робочі місці, розумієте? Або я її продам за ті гроші, коли я буду задоволена. Тож не бійтеся. І повірте, знаходяться люди, знаходяться, котрі купляють за мою ціну. За мою ціну. Коли я задоволена від тих грошей, розумієте? От, тому і ви подивіться, що ви можете робити, і робіть це, повірте, якщо ви щось вмієте робити, ну 100%, я вам точно кажу, знайдуться люди, котрим то буде подобатися настільки, що вони будуть вам за то сплачувати. І не звертайте увагу на тих, хто вам каже, та кому воно потрібно, вам просто треба знайти коло своїх клієнтів, да? Вони одразу можуть не знайтися, ну, просувайте себе через соцмережі, да? І просто робіть то як систему, робіть і робіть. Повірте, знайдуться люди, котрі вам будуть сплачувати за ваші вироби ту ціну, котру ви хочете. Да? То можуть бути вироби, можливо, ви там, не знаю, от в мене знайома є, вона альпіністка,
з Донецька колись переїхала в 14-му в Одесу, і вона почала там з дітками оцю, ну, навчала їх лазити по стінах, по тих, да, там і дорослих, і так далі. Тобто вона, ну, для неї то було, ну, таке собі хобі, можливо, да, до того, я не дуже знаю, але вона його тут застосувала. Я про те, що не тільки там щось руками ви можете робити, ну, як щось, да, а якусь послугу, те, що ви раніше не монетизували, наприклад, просто думайте, що ви можете, монетизуйте то, і то тоді ви не будете ніколи працювати, тому що ну, ви не будете вважати, що ви працюєте, да? Ну, праця у нас така з важкою якоюсь, з важким чимось, да, асоціюється. От, а ви будете просто кайфувати постійно по життю, займатися улюбленою справою і за неї отримувати гроші. Ну, то ж класно, ну класно. Ну, я вам бажаю розвитку вашого хобі, монетизуйте його. Дивіться, ця карта для мене, по-перше, знову таки, да, про екологічне, те, що ми споживаємо. Тому що кава, вона, да, натуральна, екологічна, але якщо ви п'єте 10 там чашок за день, то не є екологічним. Ви заважаєте своєму організму, по-перше, нормально, да, в своєму темпі працювати, тому що ви підганяєте, дай мені адреналін, дай мені крові більше, більше, більше. Ваше серце, да, там тисячу, на тисячу там якихось цих своїх битків більше робить. Навіщо ви зношуєте свій організм задля ефемерної допомоги? Знаєте, я, ну, кинула палити і відмовилася зранку від кави. Ну, повірте, мій стан, ну, ніяк. Ніяк він не відрізняється. Якщо погана погода і я риба, да, то я і буду сонною цілий день. Хоч я скільки кави до того не пила, розумієте? Просто в нас є прив'язка. Ви собі кажете, що я тільки я, коли я вип'ю каву, то я прокинуся. І тоді так воно і відбувається. Да? А чому 10 пляшок хтось там п'є, чашок, да, кави? Тому що вона не працює так, як вам хочеться. І ви таки думаєте, що більше, більше, більше. Тобто до балансу, любі друзі, до балансу. Де ресурс брати? В балансі. Да? Якщо ви багато споживаєте кави, я не кажу зовсім відмовитися, да? Але дивіться, тут кориця є. І дуже, дуже корисна взагалі просто від інфекцій, від усього. Неймовірно просто ця рослина, неймовірна ця штука. О, так замініть там якусь чашку, наприклад, на теплу воду з лимоном і корицею. Да? Це бадьян, там, наприклад, киньте його кусочок там собі ще. Тобто про екологічне, тут все екологічне. Да? Тут дерев'яний такий стіл, тут така натуральна тканина на задньому фоні. Бачите, тут все про екологічність. От, про красу цього все світу і про дари природи, да, то думайте, що ви в себе, що ви споживаєте, да, от, і, ну, звісно, що споживайте з балансом всього. Ну, вибачте, якщо ви будете тільки там тривалий час одні яблука їсти, да, без підготовки, тобто от взяли і різко, ви будете себе погано почувати, розумієте? От, я не кажу там потрошки вводити, знову таки про баланс. Хочете більше, щоб бути здоровими, да, здоровішими, їжте зранку. Зранку їжте фрукти. Не запхайтеся там кавою або ще чимось, да? Поїли фрукти, потім зголодніли, ще щось, це вже більш таке весоме, да? Скажімо так, вагоме. От, і так далі. Зрозуміла? Про баланс, будь ласка. Ціну, котру ви сплачуєте за духовний ріст, це час. Звісно, всьому свій час. І якщо ви не будете витрачати свій час, як я казала, планувати і розвиток, і танці, і якісь ігри, да, будь-що, і планувати треба вихід на природу, і планувати треба і медитації, да, і так далі, якісь навчання, духовний розвиток, це все треба планувати. От. Але ви вкладаєтесь в себе, кожну хвилиночку, кожну мить. І так далі, дивіться, ні, родова система спочатку, потім з тим розберемося. Дивіться, в родовій системі, да? Тут жіночка з дитинкою, от, то куди дати своє тепло, да? Яку сферу нам підтягнути? Зв'язок зі своїми дітьми, зі своїми онуками. Не можете ви фізично, якщо, не знаю, там різні бувають обставини, різні бувають відносини, да? Не можете ви фізично собі дозволити бути, ну,
лагідними, да, з дітьми, ментально їх благословляйте, просто подумки хоча б, ментально благодаруйте, що вони прийшли взагалі в ваше життя, розумієте, і в життя вашого роду, бо ваші діти прийшли задля того, щоб його укріпити, по-перше. Розумієте, як воно вже там далі виходить, це теж від душі, від людини залежить, як вона вчиняє в цьому житті, чи вона взяла для себе силу роду, да? Чи вона увійшла таким чином в свою силу, через родову силу, да? От. І чи взяла вона досвід свого роду задля розвитку себе, по-перше, і таким чином задля розвитку роду, або ні, або людина сказала все, я від цього відмовляюся, мені все не потрібно, родова система в мене не така, мати в мене не така, дитина в мене не така, буду всіх ненавидіти, да, і взагалі, в общем, мені набридло, я хочу здохнути. Ну, то так воно і буде, да, Всесвіт скаже, амінь, хай воно так і буде. Всесвіт завжди повертає нам все, що ми йому віддаємо, да. Якщо ви гніваєтесь на свій рід і не робите ніяких там висновків, да, потім думаєте, ой, чому в мене погано все в житті, всі на мене зля, всі на мене гніваються, весь світ проти мене, да, війною йде. Ну так тому, що що ви з себе випромінюєте, все світ той нами повертає. Зрозуміла? О, то будь ласка, якщо не можете фізично, будь ласка, робіть ментальний зв'язок, благодаруйте, благословляйте і так далі. І давайте своїм дітям і собі, по-перше, всього, да, і лагідність, і тепло, і уют, як затишок, якщо ви можете то дати, то дайте, будь ласка, да. Хай то буде, ну, будь-як, можна в будь-якій ситуації, повірте, вигадати, як зробити комфорт на своїй родині. Зрозуміло? І так, ваш род благословляє вас на створення в співдружності з Богом. Материнство – це ваше благословення, і воно даровано вам. Тепер дивіться, можливо, наприклад, ви дивитесь, у вас нема дитини, да? І ви кажете, ну, взагалі, це не про мене, і взагалі, про що там вона, і так далі, да? І як я можу тепер, що мені робити, бідолагі, да? Ну, по-перше, якщо у вас нема своїх дітей, обов'язково є якісь, ну, теж не обов'язково, вибачте, це так, є якісь племінники, наприклад, да? Є не ваші діти в роду, котрим ви можете приділити увагу, дати так само свою безпечну, безкорисну любов, да? Відчуття безпеки, дитинку прихистіть до себе, і щоб вона отримала то відчуття безпеки. Зрозуміло? Якщо ви зараз, у вас нема, ну, не знаю, ви сирота, наприклад, та, Боже, знайдіть дитинку, котрій треба ваше кохання, вашу любов. Можливо, ви щось вмієте таке, наприклад. Почніть займатися з дітьми і присвячуйте то своєму роду. Своєму роду, навіть якщо як би з вами не вдіяли, да? От ви сирота, вас кинули, і ви тепер все життя просто жалієте себе. Нічого гарного від того у вас не буде. Да, з вами вчинили, ну, я не кажу виправдовувати, але прийняти той факт треба, і род свій все одно прийняти треба. Ви прийшли в свій род, вас хтось носив 9 місяців, вас хтось народжував, да? Через біль ви з'явилися, і не тільки вам було некомфортно там вилазити серед кісток, да, у когось вони роздвигалися в той момент, щоб вас випустити все життя. І це так само треба, не треба знецінювати, а треба цінувати, і за це хоча б треба благодарувати. Да? От, і через те ви будете укріплювати себе, по-перше, зрозумійте. Далі, на які відносини треба звернути увагу? Що може бути, да? Куди звернути увагу, або від чогось, можливо, треба відмовитися. Ну, дивіться, для мене це тут як, не знаю, в мене якийсь тут, знаєте, такий як дисбаланс всередині, тому що от ці дві людини, вони отак тут сидять, знизу якось, да, і чомусь в мене таке, відчуття я від них відчуваю, що як в них є якесь відчуття провини, розумієте? От, тому що ці, вони як на тронах, знаєте, так зверхньо дивляться на них і сидять зверхньо, да? По-перше, по-друге, ну,
Ну, якийсь тут, не знаю, тут про якусь нерівність все ж таки, да? Навіть, ну, я розумію, що треба поважати. Дивіться, цей взагалі, от такий чоловік, ну, така трохи, як, знаєте, агресивна, така, знаєте, як скрита така агресія. З якимось докором він, от така в нього позиція, от, ну, от щось мені, от чесно, мені тут не подобається в цьому. Я прям відчуваю на собі, да, що я начебто в чомусь провинилася, і так на мене там зверху зараз дивляться. От, і до того ж, в цьому приймає участь і дитина так само, да? Ну, тобто я не бачу, щоб це було якесь дружнє таке спілкування, знаєте? От, то подивіться, можливо, ви чомусь відчуваєте себе негідними бути на рівні з іншими, да? Або ви відкладаєте своє життя для задоволення тільки інших. Так теж не повинно бути. Навіть в родовій системі, навіть в вашій родині ви повинні бути всі на рівні. От, тому що, ну, дивіться, тут взагалі нелогічно, такі маленькі стулки, да? То кожному своє місце в цьому житті. Да? Дитинка може сидіти на такому стулі, бабусі, да, там, оці, в неї ноги аж висять, ну, їй теж невдобно, стіл та де, да, а вони де, тобто тут про, нема балансу тут у спілкуванні, у відносинах якихось, розумієте, в роду вашому, в родині вашій, да, на вас спіглядають, ну, як зверху на низ, і ви, звісно, в такому стані ви постійно будете відчувати себе винними. От, тому що це така маніпуляція, да? От, подивіться, хто там з вами таке вчиняє, будь ласка, поясніть їм, що ви, ну, народилися чистою дитиною, да? Тому що цю дитину в чомусь звинувачувати, ну, може тільки, ну, знаєте, така нерозумна людина, да? От там щось ти розбила. Ну, дитина не знає, наприклад, ще, по-перше, що можна щось розбити, да? І коли вона то робить, то її перший досвід, наприклад. А якщо їй то сподобалося, і ви просто не вберегли свій посуд, ну, вибачте, їй то цікаво, вона не розуміє. В дитини, наприклад, нема цінності посуда, да? Ну, для неї то щось таке матеріальне, котре, ну, його є багато, і взагалі вона про те не думає, скажімо так, да? От, то подивіться, де у вас отаке, да? За що ви, не знаю, можливо, вам насаждають, да? Те відчуття провини, це не екологічне відчуття, його не повинно бути, воно за собою підтягує покарання, да? Якщо ви його відчуваєте, то обов'язково будете цією енергетикою притягувати, ну, покарання до себе від Всесвіту. Ну, люди теж відчувають наш стан внутрішній, і вони теж на нього так і реагують. Тобто звідти з'являються маніпуляції, наприклад, да, там, от ви там, ну, не знаю, от ви там такі ви погані, ви нам дитину залишили, каже баба з дідом, да, і пішли собі гуляти. І от ви повертаєтеся, вони, ну що, нагулялися, да, там, типу, а от ми з вашою дитиною були. Ну, по-перше, ви зголосилися, а по-друге, це ви подружжя, ви так само маєте право на свій час. І якщо у вас такі неекологічні відносини, баба і дід вам, наприклад, постійно докоряють, що ви дитину в них залишаєте, так не залишайте. Не залишайте, знайдіть іншу людину, краще їй за 3 години сплатити гроші, котра у вас залишиться вдома. Ну, звісно, треба, да, перевірену людину, там, можливо, знайому якусь свою, да будь-кого, да, студентку якусь знайому, знайняли, дали їй грошей, вона у вас вдома посиділа, або з дитиною пішла там в парк погуляла, а ви по своїх справах, да, побули, тому що ви повинні бути, дивіться, якщо ми будемо роздивлятися зараз цю пані, то в неї на першому місці повинен бути чоловік, потім дитина, ну, або діти, і потім вже батьки. Зрозуміло? А нас навчають неправильно. Іноді люди все ж своє життя вони присвячують своїм батькам. Але вибачте, коли батьки йдуть цього життя, ці люди, вони розгублені, вони не знають, кому себе ще присвящати. Вони так роблять тільки тому, що їх навчали бути гарними дівчинками, гарними хлопчинками, бути вдобними їх навчали. Розумієте? Не задля себе, да? Робити якісь приємні речі, а догождати усім. І то є неправильним. Тому що в першу чергу ви повинні жити своїм життям. От, тож подивіться, хто отак до вас зверхньо, да, і там вас докоряє, то просто змінюйте свою стратегію. Скажіть, окей, бабуля, дідуля,
все, ви, мабуть, втомилися, да, ми більше не будемо, вибачте, що ми вам, вас там нагружали дуже, да, перевантажували вас, залишала вам нашу дитинку. Ну, тут докор від трьох, да, от ці дві особи, вони маніпулюють, вони посаджали так само на трон, от, і кажуть, ми всі повинні молитися на дитину, так само, ви не повинні молитися, ну, молитися за дитину, але не на дитину, да, от, не вона ваш Бог вас всередині, і, ну, тобто, через такі відносини, да, то подумайте, по-перше, чому ви навчаєте свою дитину. Якщо ви зараз відкладаєте своє життя, то ваша дитина буде вчиняти так само. Як би ви їй потім не казали словами, що це неправильно, ти повинна жити для себе, розвиватися, бути особистістю, вона не зможе, бо ви для неї зараз Бог, богиня, да, і вона дивиться на ваші вчинки, по-перше. А по-друге, вже діти слухають, що ми кажемо, тому що дуже часто те, що кажуть батьки, і те, що вони роблять, це велика різниця. Да? То будьте цілісними, захищайте свої кордони, захищайте свою родину від будь-кого. Тому що Всесвіт дуже часто нас перевіряє на таку... перевіряють через самих дорогих нам людей. Ну, так буває, так є. От, і немає нічого поганого в тому, що проставити кордони так само у таких відносинах. Да? От, тому що ви варті того, щоб бути щасливими. Цього я вам і бажаю. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і побачимося далі. З повагою, Софія. До побачення.